Берг Армаган з Туреччини обожнює подорожувати. Він мандрує автостопом і зупиняється в кемпінгових зонах. А ще хлопець художник, тому завжди має з собою фарби та пензлі. Та малює Барк не на полотнах, а на стаканчиках з-під кави. Зазвичай хлопець заздалегідь обирає, що хоче зобразити, але інколи він надихається архітектурою і імпровізує. На його стаканчиках вже з'явились Пізанська вежа, Колізей, Монналіза і навіть бабця з парку Шевченка в Києві. Свої роботи Берг продає і частину грошей жертвує на допомогу безпритульним тваринам на вулицях Туреччини. Основою для творчості може стати навіть стаканчик від кави.